Цього місяця Україна сподівається повернути з Криму військові кораблі, які були захоплені Росією під час окупації півострова. Серед них – корвет «Тернопіль» та буксир «Кременець». Нагадаємо, нещодавно тернопільська делегація побувала в Одесі, де відвідала базу Військово-морських сил України. За словами заступника голови облдержадміністрації Леоніда Бицюри, передали гуманітарну допомогу військовим та зустрілися з командуванням ВМС. Серед іншого говорили і про долю захоплених в Криму українських кораблів. Наскільки повідомило командування ВМС, є принципова згода російської сторони передачі всіх кораблів нашого флоту на Одесу. Має забрати Кременець в періоді від 7 по 10 число. І згодом ми орієнтуємося на 17-18 число вже, скажімо, зустрічати наш корабель «Корвет Тернопіль». За словами Леоніда Бицюри, значних пошкоджень «Корвет Тернопіль» немає. Він на ходу і може власним ходом рухатися. Так, зафарбовано номерний знак нашого корвету, є призначений командир тимчасовий вже з російського боку, і навіть вже вони обговорювали питання виділення коштів на ремонт корвету вже в власних силах, в складі російського флоту. Ну, але ми чекаємо наш корабель, оскільки це одна з найбільш боєздатних одиниць. Щодо екіпажу корвету, то усі вони, а це 60 осіб, перебувають на допоміжному судні «Шостка» в задовільних умовах. Леонід Бицюра запевняє, бойовий дух наших військовослужбовців високий, і вони готові продовжувати служити народу України.